Доброго дня. В черговий раз ми відвідали наших хлопців, які знаходяться в реабілітаційному центрі. І, направду, за цей час вони стали нашими. Ми хочемо подякувати їм за їхню сміливість. І цю подяку ми висловлюємо тим, що ми приїжджаємо до них і привозимо ті смаколики, привозимо те, що вони потребують, або так, говорять, звертаються, щось привезти. Ми хочемо подякувати всім тим, хто долучається до цього, щоб ці поїздки відбувалися. Всім нашим друзям, нашим знайомим, ті, хто кожного разу намагається зробити внесок в те, щоб нашим хлопцям трошки було легше. І вони відчули смак дому. Хочеться подякувати також і керівництву реабілітаційного центру, який за цей час ми подружилися і стали в співпраці з ними і допомагаємо, вони з одного боку, ми з іншого. Дякуємо всім тим, хто кожного разу чи молиться, чи допомагає випічкою, чи робить то, чи інакше, але сьогодні це дуже важливий крок для того, щоб наблизити нашу перемогу. Я знаю одне, що після темряви наступає світанок, і рано чи пізно це все закінчиться. І чим швидше ми допоможемо нашим хлопцям, тим більше ми зможемо швидше наблизити ту перемогу. Тому слава Україні і долучаємось до роботи. Ось такий був у нас багатий стіл, і так ми все роздали. І тішить те, що хлопця, тішить те, що ми привозимо. І наші листики незламності, які за цей час стали направо незламними. А як же це наше? Фронтики індивідуальні взяти. Так, той пан буде знімати. Так, ну візьміть у руку. Так, десь себе побачите в інтернеті, можливо. Все може бути. Чекайте, я вам одну, а другу дам жовту. Є, є, є. Ага, є, добре. Так, це ви взяли? І ми тоді усе. Стоп. Так, ну, кишеньки є.